Центр японських бойових мистецтв України відкрився у Кропивницькому. Його будували коштом меценатів близько 14 років. Нині там займається 250 спортсменів. Таких масштабів заклад єдиний в Україні, і тут завжди проводяться чемпіонати України. І в них завжди займають багато місць. Тому я думаю, що це реально унікальний заклад. Центр займає 700 квадратних метрів. Тут є кілька тренувальних залів зі спецобладнанням. У центрі також облаштували приміщення для відпочинку, а ще їдальню та кімнату гігієни. Сертифікат рівня школи відповідає міжнародним стандартам. А це означає, що ця школа стала сьогодні центром міжнародного стандартного бою карате. І друге – це школа майбутньої олімпійської надії для наших дітей. У центрі планують займатися представники різних видів єдиноборств. На даний час ми зробили новий крок. Вже пройшли міжнародний табір з айкідо. Друге, ми очікуємо міжнародний табір з джиу-джитсу, як до міста нашого Кіровограда приїздить Каджитсука сенсей, 10-й дан джиу-джитсу з Японії. Це дуже велика честь приймати його в цьому місці. Потім ми маємо і плекаємо надію, що в цьому центрі будуть тренуватися і кендоїсти. Марія Староста, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН.